У палаті Давида тільки й розмов про тихий концерт. Чоловік хоче встигнути закінчити усі процедури до початку заходу. Коли лежати постійно, думати, що ти полієш і немає розваг ніяких, воно якось починає трошки брати як депресія, так сказати. Коли приїжджають люди, розлічення проходить, ти забуваєшся. Тобі стає набагато краще себе чувствуєш і жити більше хочеться. Музиканти готуються до виступу у кімнаті дозвілля. Лілія у лікарні грає не вперше. У таких концертах відчуває особливу енергію. Якщо нас запрошують, значить і ми потрібні, і музика потрібна. І, в принципі, для цього, для взаємодопомоги, для взаємоякихось обміну енергією, ми сюди приїжджаємо. І, мабуть, будемо приїжджати ще не раз. Особливість таких заходів – спокійна музика. Концерт триває недовго, щоб пацієнти не втомлювались. У цьому відділенні вони отримують знеболення, деякі готують для подальшого лікування. Особлива увага і психологічній допомозі. Те, що у нас в голові, воно дуже впливає на фізичний стан. Це дуже такий вплив великий. Тому все, я ж кажу, у нас налаштовано на те, щоб пацієнта емоціонально підняти, зарядити його на подальше лікування, щоб він мог боротися з цією хворобою. Всесвітній день хосписів та паліативної допомоги відзначають 14 жовтня, щоб нагадати кожному про головне. Такі пацієнти є, їх не потрібно боятися, їх потрібно підтримувати, родичам доносити, що у нас є такий відділ, в якому можна повністю отримати кваліфіковану допомогу, якісну і психологічну підтримку як родичів, так і пацієнтів. У відділенні паліативної допомоги нині перебуває 30 осіб. Проте тут говорять про потребу у збільшенні ліжок. Торік тут допомогу отримали 315 людей, а за 9 місяців цього року – на 8 пацієнтів більше. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».